Венесуела, КНДР, Куба, Республіка Конго, але не демократична, а просто Республіка Конго, і Таджикистан. В цих країнах людям заборонено розпоряджатися своєю землею. І донедавнього Україна була в цій компанії. Доки у всьому світі люди були власниками своєї землі, ми лишалися кріпаками у можновладці. Найбільша прихильниця заборон для українців Юлія Тимошенко нещадно критикує владу і розповідає, що землю розпродадуть, немов забувши, що саме вона в 2008 році, коли обіцяла провести реформи, щоб ми всі жили краще, подавала відповідний законопроект про землю. І зараз вона лякає, що іноземці от все скуплять. Але саме в її законопроекті був дозвіл на продаж землі іноземцям, а в нинішньому законі його немає. Не вірите? У підписі до відео законопроект від Тимошенко. Переконайтесь самі і покажіть своїм рідним та близьким. А в цьому відео ми розберемо найпоширенішу брехню щодо нового закону. Так, вже закону про землю. Щоб вас не надурили, і знову ж, всі підтвердження ми лишаємо в описі до цього відео. Перевірте самі. Закон 2194 нібито анулює положення чинного земельного кодексу про заборону продажу сільськогосподарських угідь іноземцям. Нібито прийдуть іноземці і скуплять наші землі. Насправді ж закон 2194 нічого не анулює і не змінює. Він лише вказує, що з 1 липня 2021 року вступають в дії норми статті 130 земельного кодексу, які прямо забороняють іноземцям купувати або якось по-іншому отримувати у власність сільськогосподарські землі України. Дехто говорить, що закон скасовує привілеї українських фермерів по купівлі сільськогосподарської землі. Однак це неправда. В законі чітко написано, що впродовж перших 2,5 років купувати землю зможуть тільки фізичні особи, громадяни України. Усю землю скуплять іноземці та агрохолдинги, бо малі та середні фермери не мають коштів і доступу до кредитів. Дивіться, ми вже знаємо, що іноземці не зможуть купувати землю. Також ми знаємо, що перші 2,5 роки купувати землю не зможуть і агрохолдинги. Лише фізичні особи, та й то з обмеженнями, не більше 100 гектарів в одні руки. На це дехто може сказати, що куплятимуть по 100 гектарів, а потім перепродадуть холдингам. Давайте тут задумаємося. Ключове – купувати. Тобто купувати в тих, хто захоче продати. Це мало схоже на вигідну схему, коли за щось потрібно заплатити. А тепер дивіться, що відбувалось до закону. Всі чули, що кожен українець має право на 2 гектари землі. І ми відкинемо той факт, що з 40 мільйонів гектарів 28 вже розібрали 7 мільйонів людей. А ще 30 мільйонів українців не отримали. Розумієте, не вистачить на всіх землі. А все тому, що коли для нас з вами діяла заборона, політики нас залякували іноземцями і в той же час роздавали ці 2 гектари своїм друзям та знайомим безкоштовно або ж за відкати. А агрохолдинги приватизовували сільськогосподарські землі по 2 гектари на багатьох підставних осіб і викуповували їх за безцінь. Розумієте, раніше роздавали і розкрадали, а зараз доведеться платити ринкову ціну. А земля не дешева, ви ж не будете продавати свою власність дешево. Влада дбає лише про збереження корупційних схем, мета яких – розпродаж української землі. Насправді ж, якщо почитати закон, то він забирає у влади можливість робити щось із землею і передає цю можливість у громади, нам з вами. І ми, якщо захочемо, звісно, зможемо контролювати, щоб все було чесно та прозоро. Ну і наостанок моє улюблене, нібито всю землю розкрадуть та вивезуть. Ви лише вдумайтесь, насправді тримають за ідіотів і намагаються переконати, що хтось фізично буде вивозити землю з країни. Тут нічого додати. Ну і до сумного, всі багаті та цивілізовані країни насправді провели земельну реформу ще в далеких 90-х, що зробило їх населення по-справжньому багатшими. Тоді це було простіше. Україна практично втратила цей шанс, тому не варто надіятись, що відразу все стане добре. Потрібен довгий час, щоб фермери залучили інвестиції, запровадили нові технології обробки та вирощування, подвоювали родючість і так далі. Але в перспективі це станеться. А на перший час, за найбільш реальними прогнозами, завдяки цьому закону ми отримаємо плюс 1% до річного ВВП, або, простіше кажучи, кожен із нас і країна буде збагачуватись на один додатковий відсоток щороку.
Не так багато, як хотілося б, але це краще, ніж нічого, і це перший необхідний крок.